вітіскоп. З одного боку, я сказав, що це проблема для пілота не від'їздити одну вільну сесію. З іншого боку, пілоти часто під час таких сесій випробовують новинки. І для цього вони їздять у певних режимах. По суті, туди навіть можна мавпу посадити. Якщо вона вміє натискати на правильні педалі і кнопки, то вона може в цих режимах їздити і давати потрібні дані інженерам. Тож цінність цієї сесії, вона доволі сумнівна. Тим більше, якщо це перша сесія, де пілоти мають ще доволі зелену трасу, вона не вкрита відпрацьованою гумою, вони не можуть їхати швидко і так далі. З іншого боку, взагалі історія Сюзі Вольф цікава, вона колись була просто пілотесою серії ДТМ, Сюзі Стоддарт, змагалася з ще однією дівчиною, Кеті Лег. Вони змагалися, хто не буде останнім. Якщо випереджали когось з чоловіків, для них це був свято, а для чоловіка навпаки – траур. А потім вона одружилася із дуже відомим нині у Формулі 1, але тоді ще просто меценатом і бізнесменом, який почав займатися автоспортом, вкладати туди гроші, Тото Вольфом. Він із Австрії. І він придбав частину акцій команди Вільямс, доволі значну, і ввів її в якості третього пілота. Це піар-акція частково, тому що дівчина в Формулі 1 – це і досі новинка, диковинка. І це не дасть команді Вільямс нічого, крім того, що вони випробують свої новинки, вони отримують якісь дані, і далі вже Валтері Ботас в другій сесії буде працювати на якийсь результат. Ну а команда Вільямс від того, я все ж таки схильний, постраждає не дуже сильно, втратить вона небагато, і головним чином їм важливо буде розібратися у цей вікенд із настроєм. Чи готові вони просто миритися із тим, що вони будуть кращими серед решти, чи вони ризикнуть і спробують кинути виклик команді Мерседес. Вітіскоп. Спортивне відео.